Збірні з Ужгорода, Великого Березного, Ужгородського та Іршавського районів зустрілися на першому відкритому чемпіонаті зі спортивного орієнтування, який днями відбувся на базі оздоровчого табору в Онуківцях. Змагання назвали «Різдвяна Ужанська долина 2020», розповів організатор заходу Василь Кочин. Учасники різного віку шукали в лісі контрольні пункти. Для цього повинні були вміти орієнтуватися в карті і користуватися компасом. Тут на карті позначений маршрут. Вам потрібно рухатися по маршруту до кожного КП. Орієнтуйтеся по стежках. Як орієнтуватися за допомогою компаса? От, стартуємо з одинички, вимірюємо сантиметри. От, дану цифру умножимо на 10, і в нас виходить метри, які нам треба пройти. Дуже цікавий вид спорту – це спортивне орієнтування, який започаткований був історично в Швеції, в армії, для військових була підготовка військових, але з часом вирішили це навчати і населення, і таким чином сталися чемпіонати Європи, світу проводитися по спортивному орієнтуванню. Ви таки вимагає досить такої серйозної фізичної підготовки, інтелектуальної підготовки, тому що все-таки треба бігати, вміти читати карту. Для спортивного орієнтування це спеціальні, трошки інші карти, як звичайні топографічні карти. Справжньою родзинкою заходу стали сімейні старти, завдання у яких виконували діти віком до 10 років. Наймолодшому учаснику було всього 4. Він побіг разом із мамою. Найстаршому учаснику – 82 роки. Сьогодні було саме головне – вміти орієнтуватися по рельєфу, тобто саме по горах, тому що тут дуже багато доріжок і дуже легко заплутатись. Змагання проходили досить активно. Дітки були від 4 років представлені до 82 років, такий досить серйозний потенціал, цікавий, віковий. Було представлено декілька дистанцій, на яких виступили окремо дівчата, окремо хлопці. Вирішили проводити індивідуальний чемпіонат, тому що командний залік трошки важкувато було у зв'язку з деякими технічними обставинами. І маємо на сьогоднішній день заявок 53, здається, дівчини і 69 хлопців. За словами організаторів заходу, контрольні пункти визначили відповідно до віку учасників. Також різнилася і відстань, яку вони мали подолати. Змагання тривали близько 3 годин. Переможців визначили за кількістю контрольних пунктів, які вони пройшли, а також за часом.